Ви слухаєте громадське радіо, для вас у студії працює Олег Климчук. Польща і Німеччина заявили про створення бронетанкової коаліції для підтримки України, а також про створення спільного підрозділу сил швидкого реагування кількістю 5 тисяч солдатів. Обговорюємо ці новини з українським військовим експертом Олексієм Гетьманом. Нас цікавить більше від вас почути про цю коаліцію бронетанкових засобів, про яку оголосила Польща і Німеччина вчора. І також там було сказано про сили швидкого реагування, які ці дві країни створюють таку групу. Ну, для початку, мабуть, поясніть нашим слухачам, що таке коаліція бронетехніки? Ну, ви знаєте, ми створювали вже багато коаліцій. Це приносило певний результат. І танкову коаліцію. Ну, коаліція, це означає, що ми будемо спілкуватися не з окремо Польщею і окремо з Німеччиною, а вже сумісна Польща, Німеччина, Україна. Ми будемо долучати туди якихось новітніх бажаючих, і тоді, ну, це можна такий, знаєте, Рамштайн-лайт, тобто невеличка така група, яка буде опікуватися безпосередньо вже бронетехнікою, а не на загал снарядами, авіацією, там, літаками, ну, всім, чим опікується зараз на 20-му ювілейному Рамштайні, а от виключно по цим напрямкам. Це дуже добре, що це означає. Це означає, що можна долучити фахівців якраз з бронетехніки, інженерів, які, розуміються на цьому питанні дуже непогано, військових, які будуть використовувати саме цю техніку, планують використовувати. І тоді чіткіше можна буде зрозуміти, що нам треба, як нам треба, коли нам треба. Ну, і це, ну, дасть можливість. Скажіть, будь ласка, а ось коли ми отримали від Німеччини там леопарди і від французів деяку важку техніку, так? Це не було вже створення цієї коаліції? Ні, це було, ну, ви знаєте, створення коаліції між Німеччиною, Польщею, Україною, це не є юридична якась структура, це добре наміри людей, і це робоча група для того, щоб просто пришвидшити ці питання. Коли ми домовлялися з Німеччиною про леопарди, ну, це було теж, це була танкова коаліція, це не було між Німеччиною і Україною безпосередньо, там долучалися інші країни. Ну, не для того, щоб переконувати, а для того, щоб Німеччина. А для того, щоб там, ну, певні, ну, вирішити певні, скажімо, навіть технічне питання. Бо принципове питання було вирішено заздалегідь. Тому мені здається, що тут одне іншому не завадить. Чому Польща до цього приєдналася? Ну, може, вона хоче показати, що вони нас підтримують. Може, це можна навіть сприймати як спроба вибачитись за своїх фермерів, які блокують наші фури на кордоні і цим точно не допомагають нашій економіці. Ну, може, якісь ще інші причини, але в будь-якому випадку це добра новина і це непогано. Чи дасть це якийсь потужний результат, потужний поштовх? Ну, тут можна вгадати чи не вгадати, але те, що це є, це точно, що непогано. А скільки, які потреби українських збройних сил у бронетанках, бронетанковій техніці? Ну, знаєте, тут потреби дуже великі. Якщо послатися, наприклад, на представників Пентагону, Міністерства оборони, скажімо, Сполучених Штатів, я зараз точно не назову прізвище цього генерала, який аналізував постачання бронетехніки, в тому числі танків, то він тоді порахував, що нам треба не 31, наприклад, Абрамс, а 300 абрамсів, що нам потрібно не там сотня, а 500-600 танків «Леопард». Тобто, щоб у нас була тільки танкова армія, ну, ще не менше з майже 1000 танками. Щоб так, у нас один фронт більш як на 1000 кілометрів розтягнувся сьогодні, правда ж? Так, тому, ну, по одному на кілометр це було б непогано. Тому, ну, яка потреба? Ви знаєте, коли запитали наших військових, коли якийсь був ледь не відкрита якась зустріч, скільки нам потрібно снарядів для того, щоб давати відсіч росіянам на рік, щоб, ну, начебто зараз мало відповісти наші військовослужбовці якусь цифру, щоб всі так задумались і почали щось шукати.
Військовослужбовці відповіли просто, для того, щоб дати відсіч ворогу, повну відсіч артилерійську, нам потрібно 10 мільйонів снарядів. Отут і замовкли одразу такі пафосні запитувачі. Зрозуміло, що такої кількості нам не зможуть дати. Навіщо так відповіли наші військові? Мені здається, це дуже була правильна відповідь. Ну, приблизно така сама, як і коли відповідали російському військовому кораблю, куди йому йти. Тобто просто не треба робити бурю в склянці з водою, не треба стільки пафосності, що ви потребуєте. Те, що ми потребуємо, ви, наші друзі і партнери, навряд чи зможете нам поставити. Те, що нам необхідно, не тому, що ми такі жадібні, а те, що необхідно для того, щоб вести переможну війну і швидку війну, щоб знищити російську армію. У вас такого немає. Тому не треба не запитувати, що нам треба, а давайте поставимо питання по-іншому. Що ви можете? І виходячи з того, що ви можете, ми тоді будемо планувати наші дії. Ну, от так от відповіли, і мені ця відповідь стала дуже така приємна. Тобто, розставили крапки на дим, мені здається. Відповіді, скільки про снаряди. Те ж саме і про танки, те ж саме про літаки. До речі, той самий генерал, який казав про літаки, він сказав, що нам потрібно ще не менше 5000 літаків, типу F-16. А ще непогано було б F-15 долучити, непогано було б мережі долучити, непогано було б хоча б декілька звеньів F-35. Не кажучи вже про бомбардувальники, не кажучи вже про гелікоптери. Тому не треба от ставати, пробачте за таке відношення до наших партнерів, позу і казати, що вам треба. То, що нам треба, у вас немає. Тому кажуть, що у вас є. Тут є ще й друга сторона в цих питаннях. Допустимо, Захід знайде техніку. А чи Україна знайде 500 пілотів, 1000 водіїв танків, 1000 там навідників і так далі, і так далі? Їх же ж треба ще навчити. Насчет танків, я впевнений, що ми знайдемо. Це не така велика проблема. А насчет пілотів, тут дуже багато питань виникає, чому так важко нам, що ми підготували 12 пілотів на 6 літаків. Це викликає дуже великий подив, тому що коли, ну багато, ну чув, хто не чув, коли запитували американських пілотів, скільки потрібно часу для того, щоб пересісти з одного літака на інший, навіть з не дуже сучасного на сучасний, тільки потрібно фаховому пілоту, він сказав 100 годин. Пілот відповідає, американський, 100 годин більше не треба. Знаєш, чомусь ці 100 годин перетворюються в 1000 годин. Мені здається, тут якесь політичне підґрунтя. Так, звісно, нас на 500 літаків пілотів немає, але цілком можливо, щоб ці функції виконували пілоти інших країн, які вміють літати. Багато ветеранів, які вже звільнилися, але ще є, ну, відносно молодими, не старими, скажімо так, людьми в Сполучених Штатах, в Європі, вони готові сідати за літак, на якому вони колись літали, чи нещодавно літали, і виконувати бойові функції, це не протирічить нашим ніяким законам. Ми можемо цих добровольців долучати і давати їм ці літаки для використання. Тому, знаєте, дуже багато питань. А з приводу танків, ну, взагалі, я не бачу тут проблеми. У нас танківців вистачає. Ще знову буде розмова про те, що це якісь супертанк. Ну, знаєте, так, от коли розказують, що нам треба там роками вчитися для того, щоб опанувати таку техніку, складається враження, що вони розмовляють з якоюсь, ну, не хочу не ображати там якісь Латинську Америку чи Африку, але складається враження, що з такими людьми розмовляють, які, знаєте, потяг бачили 2-3 рази в житті. Ну, але ж вони тут же кажуть, що вони вражені тим, як наші воїни опановують техніку, як вони нею володіють, як вони нею воюють, Україна, зрештою. Та. Україна – одна з 6 країн в світі, яка може запускати ракети в космос. Ми країна. Це одна з небагатьох країн, не скажу точно скільки, яка може виробляти власні літаки, принаймні транспортні та цивільні. Тому не треба з нами так. Ну, от не треба. Це дуже неприємно виглядає, що нам треба там щось дуже багато. Ми досвідчені, і в нас дуже багато людей, інженерних, технічного складу. В нас науку, хоча і заганяли після ще часів Радянського Союзу, але в нас багато науковців, багато... Ну, подивіться, які ми робимо... Знаєте, ми не можемо опанувати літак, але робимо такі дрони надводні, які не можуть зробити ні європейці, ні американці. Ну, питання, не хочу казати нецензурні слова, але нахрена ви нам розповідаєте?
Ми можемо робити унікальні речі, а вона розповіде, що ми не можемо на літаку, як 70-х років, сісти і опанувати його відносно. Ну, ось тут, власне, я маю одне запитання до вас, але я нагадаю, з ким ми зараз у прямому етері спілкуємося. Це український військовий експерт Олексій Гетьман. І скажіть, пане Олексію, ось нещодавно подивився інтерв'ю у американського генерала, колишнього командувача силами НАТО у Косово Веслі Кларка. Він це інтерв'ю давав одному з блогерів. І генерал зізнався в тому, що в 2014 році Сполучені Штати наполягали, щоб Київ не відкривав вогонь на ураження, коли Росія захоплювала Крим. Тобто, щоб не перешкоджали Росії зайняти Крим, бо будуть жертви, буде велика війна, вони до цього не готові, ми до цього не готові. Але це один аспект. А інший, він вважає, Веслі Кларк, що Україні зараз дають стільки зброї, щоб вона не програла, але і не виграла. І цим він пояснює ці всі затримки, і невелику кількість, і такі довгі ті балачки про кошти виділені. Це трошки дивно було чути від цього генерала, адже він член партії, він демократ. А от яка ваша думка на ці слова? Знаєте, можна на 100% погоджуватись, це небезпечно, але відсотків так на 90%. І просто прокоментувати, так. Можна погодитись з цим генералом, тому що складається враження, що інколи деякі речі, непередача нам певного виду озброєнь, вже такі дитячі відмазки від наших партнерів, що, давайте пригадаємо про Тауерси, да? Спочатку що казав пан Шольц, що треба, вони будуть солідарні зі Сполученими Штатами. Якщо ті передадуть більш далекобійні ракети для Хаймерса, вони теж передали. Ні. Далі була розмова про те, що треба довго опановувати ці ракети. З'ясувалося, що недовго. Можна швидко зробити. Потім була відмазка на це, а далі пішли вже реально дитячі. І це відмазка, інше слово не можу змінити. Що треба для того, щоб використовувати, опанувати німецьку мову. Бо там написано все по-німецьки. Ну це ж, це для дідачок, в дитячому садку. Теж сказали, добре, ми опануємо. У нас є фахівці, які будуть, які вміють, знають німецьку мову, і нема питань. І останній був аргумент, проти якого вже, на жаль, контраргументів знайти неможливо. Аргумент був такий, що якщо нам передадуть ракети Таурус довгобійні, то швидше за все ми в першу чергу будемо стріляти по Москві, по столиці РФ. Я пам'ятаю ці слова. Що ми можемо сказати? Що ми не будемо, а в нас є таке, тобто знайшов, шукав з п'ятого разу, знайшов аргумент, проти якого нема контраргументів. Так воно заглохло. А з приводу того, що не хочуть, щоб ми перемагали, давайте пригадаємо 91-й рік, і Джордж Буш, коли приїздив в Київ, коли був розпад Радянського Союзу, і ми намагалися проголосити, чи вже проголосили, я точно не скажу, яка це була дата, коли він приїхав. Я просто пам'ятаю, як нам казали, коли ми там ходили, що не треба різких рухів робити, бо навколо можуть там захищати Буша, і там снайпери можуть подумати, що ви зброю витягаєте, і може по вам стрільнути. Тобто різких рухів не робити. Це було біля Червоного корпусу університету, він там виступав. Так, це відома його промова, яку назвали Chicken Kyiv, так, по-моєму? Так, він пропонував нам не виходити зі складу Радянського Союзу. Таке ж теж було. Тому, знаєте, потім були депешки з Клінтоном, а потім було, що він помилився, що не треба було нам видавати ядерну зброю. Щоб вона була, то це небезпека була б більше, а не менше. Війни б не було, росіяни побоялися б. Зараз не хочуть, щоб ми перемагали Росію, бо борони Боже, вона розпадеться, буде багато країн з ядерною зброєю. Через певний час вони скажуть, що це була помилка, треба було раніше давати нам зброю і швидше перемагати Росію. Це призвело б до менших жертв. Знаєте, дуже добре, що вони потім визнають свої помилки, але коли вони на речі, які для багатьох вже вочевидь, починають знаходити якісь аргументи, які виглядають не більш ніж дитячі, це сумно, що наші партнери роблять, прикидаються дурними, чи з нас хочуть зробити дурні, я не знаю. Добре, давайте нам будемо продавати зброю, щоб ми не програли війну. Це що означає? Щоб будемо воювати, скільки? Історична війна? Британія, Франція, чи що? Ще й 30-річна війна, Тож про що йде мова? Щоб що? Або ми тут, або.
або Росія переможе нас, або ми переможемо, ну, принаймні, російську армію і Росію в тому вигляді, якого вона зараз є. І головне, наша ж аргументація цілком зрозуміла. Ми не збираємося захоплювати Росію. На мій території, на додаткові квадратні метри російської території, яка за межами наших кордонів в 91-му році, нам не треба жодного метра, нічого не треба. Ми хочемо повернути свою територію і зробити так, щоб Росія більше нас не нападала. Щоб були певні умови нашої безпеки. Або ми, або якщо вони не можуть цього зробити, то у нас залишається єдиний аргумент. Ну, тоді про це вже йдуть розмови. Як наші партнери, які зараз вагаються, подивляться на те, що ми, якщо вони виконали свої зобов'язки, принаймні моральні зобов'язки по Будапештському меморандуму, де гарантували нашу безпеку, то ми тоді теж відкликаємо свої голоси, як то кажуть, і ми повертаємо собі ядерну зброю. У нас це все є можливості. Всі можливості для того, щоб повернути ядерну зброю, у нас є. А те, що там нашим партнерам не подобається, ну, а вам подобається, що кожен вбиває наших найгірших громадян, що кожен гинуть наші цивільні люди. Це вам як? А нам як? Питання риторичне, але, звичайно, їм подобається те, що Росія в такий спосіб українськими руками послаблюється. Пане Олексію, повертаючись до цієї зустрічі міністрів оборони Польщі і Федеративної Республіки Німеччини у Варшаві, ось вони кажуть, що з липня будуть бойові групи, 2,5 тисячі поляків, 2,5 тисячі німецьких солдатів в стані готовності до швидкого реагування. Ці групи створюються для чого? Показати Росії, що вони, якби Захід, НАТО, Європейський Союз, готовий стримувати її просування до західних кордонів. І ці слова, які там Путін каже, що якщо у нас будуть інтереси в Росії, то ми будемо далі рухатися. Чи це, можливо, навіть таке, що цей підрозділ швидкого реагування теоретично за згоди України міг би появитися на українській землі? Ну, ви знаєте, ми знов-таки дуже вдячні нашим партнерам за те, що вони постачають нам зброю, за те, що вони хочуть створити групу швидкого реагування. Ну, от дивіться, як цікаво. Коли ми кажемо про те, що в Білорусі невеличке групування російсько-білоруських, вже так можна назвати, військ, орієнтовно 5-6 тисяч, які не здатні робити якісь суттєві на такій війні дій, і ми всі на це спокійно реагуємо. Що да, це треба враховувати, але серйозно на це реагувати нема сенсу. А тут 5 тисяч вже спецпризначенців чи груп швидкого реагування, і це якась потужна сила. Ну давайте ми самі давайте визначатися. Так 5-6 росіян в Білорусі – це потужна сила чи не потужна сила? Якщо 5 тисяч швидкого реагування – це начебто потужна сила. Тут якось треба, знаєте, нам же визначатися, бо виглядає трошечки якось дивно. Мені здається, що це не вирішить питання чи якогось зміни на полі бою ці групи швидкого реагування. Але якщо це як перший крок, а далі, можливо, буде іноземний легіон французький, далі, можливо, буде перша велика червона одиниця, перша піхотна дивізія Сполучених Штатів, яка зараз знаходиться в Польщі, яка має 20 тисяч людей і 800 одиниць техніки. Може, вони приєднаються. Знаєте, може так. А тобто ці 2,5 тисячі, ну це як... Ладно, не хочу. Це як Ну, але хоч щось. Ні, ви знаєте, є скільки часу є? У нас, ну, ще хвилинки дві є. Ну, давайте, просто в цифрах ми трошечки, знаєте, давайте не будемо себе принижувати, якщо порівняти от ту допомогу, яку нам мали виділити, 60 мільярдів і 300 мільйонів, і ми маємо цьому радіти. Я просто наведу, як це можна порівняти. Ми трошечки путаємо, що таке мільйон і мільярд. Мільйон секунд – це 11 днів. Мільярд секунд – це 32 роки приблизно. От якщо порівняти, наприклад, з пальним, то 300 мільйонів – це як 3 літра пального. А 60 мільярдів – це як 600 літрів пального. Тобто, розумієте, якщо на машинці малолітражки, яка там бере 5-6 літрів на 100 кілометрів, то на 600 літрів можна проїхати 10 тисяч кілометрів, а на 3 літрах можна проїхати 50 кілометрів. Тобто можна приїхати від Києва до Португалії, покататися ще по Європі і повернутися на машині з повним баком, оце 60 мільярдів. А 300 мільйонів – це 3 літри, на яких не доїдеш навіть до Києва, до Житомира.
Ні, ну безперечно, це невелика кількість. Ні, це просто почекати. Ми планували отримувати, простіше кажучи, пальне на те, щоб проїхати 10 тисяч кілометрів. Нам дали пального на 50 кілометрів. І ми маємо падати на коліна і казати, дякую вам дуже, які ви молодці, ви нас виручили. Може, ми щось неправильно себе поводимо? Може, це якась... Це для мене це плювок в обличчя. І що робити нашій владі? Думаю, що це, ми з вами можемо висловлювати таким чином наші думки, але влада не має права, на жаль, казати такі слова, які ми зараз проговорили в цьому ефірі. Але влада має посилатися, каже, послухайте, що кажуть люди. Ми, звісно, так не думаємо, ми вам дуже вдячні, так має казати влада. Але послухайте, що кажуть наші люди, вони вважають, що це принижені, що не менше. 50 кілометрів, 10 тисяч кілометрів, як можна перемогти? Про що йде мова? Мені здається, що так, ну, знаєте, я не можу давати поради владі, там я впевнений, люди, які в цих питаннях розбираються 100% краще за мене. Бо кожен має займатися своєю справою. Ви прослухали розмову на громадському радіо. Нашим гостем був військовий експерт Олексій Гетьман, а у студії працював Олег Климчук.